Олександра Григорівна, практичний психолог Лацяковій школи. У даній ситуації я як психолог, як можете її проаналізувати, що можете сказати? Можу сказати, що трапилась конфліктна ситуація, які такі ситуації потім можуть трапитися, трапляються у шкільних закладах. Ось. Ну, то, що трапилось, мабуть, вчора вже було сказано все. Як психолог скажу одне, що з вище згаданих цих подій можу сказати, що інколи не всі люди, так, і інколи людина знаходиться в такому емоційному стані, що вона може якимось чином проявляти такі якісь поведінкою своєю, так? Ну, в даному випадку, мабуть, що мало місце саме психологічний стан людини. Ну, це я, мабуть, скажу. Ви спілкувалися з хлопчиком, що могло спричинити? Тобто він пояснював, можливо, свій стан? І ще раніше потрапляв він в ваше коло зору безпосередньо? Чому ж там нам відповідати? Звісно. Ні, це говорите, Сережа, що... Вчора я спілкувалася з Даніїлом, йому було надано психологічну допомогу після цього. Ось, і за цей період, що я працюю в школі, я прийшла працювати з вересня минулого року. До мене не було жодних скарг з боку педагогічних працівників на цю дитину або ж однокласників, тобто ніхто до мене звертався, що він якось себе не покриє. Саме за цей період, так, що я можу сказати, ось він пояснює це тим, що, мабуть, він визнає, що чомусь він не правий, так він навіть ось свій карткарусну написав, він пояснює, звісно, тим, що емоційний стан трішки в нього був такий збуджений, знервований, депресивний, тому що в нього трапили звукали, можливо. Такі, що в мене настала ось, але, на жаль, це було, що стало.